СБУ та правоохоронці Іспанії затримали контрабандистів, які в Мадриді хотіли продати скіфське золото з України на понад 60 мільйонів євро. Служба безпеки спільно з БЕП та поліцією Королівства Іспанії нейтралізувала транснаціональне злочинне угруповання, яке нелегально вивезло з України вироби скіфського золота і збиралося продати в ЄС. Оперативники заарештували 5 осіб, тим самим ліквідувавши злочинну мережу, що займалася незаконним вивезенням культурних цінностей з України. Серед них був представник також Української церкви Московського патріархату. Перші слідчі дії розпочалися після того, як правоохоронці дізналися, що громадянин України, який мешкає в Мадриді, продає низку золотих прикрас з України, що мають історичну та економічну цінність. Під час слідчих дій у зловмисників було вилучено 11 викрадених золотих предметів культурної спадщини нашої держави на суму понад 60 мільйонів євро. Мова йде про дорогоцінні предмети 8-9 століття до нашої ери, у тому числі золоті сережки, кулон, чохори та пектораль. За даними слідства, фігуранти нелегально вивезли артефакти з України до Євросоюзу у період з 2014 по 2020 роки. Потім зловмисники намагалися легалізувати викрадені культурні цінності під виглядом їх придбання іноземними колекціонерами і з подальшим перепродажем на чорному ринку. Правоохоронці поетапно задокументували злочинні дії фігурантів і затримали їх на гарячому під час перевезення українських артефактів. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину і притягнення винних до відповідальності. Як повідомили у Службі безпеки України, на вилученні старожитності накладено арешт і отримано висновок експертів, що вони належать до культурної спадщини України. Крім того, тривають комплексні заходи для встановлення місцезнаходження всіх українських артефактів скіфського золота, які були викрадені із території нашої держави. Також в прес-службі Служби безпеки зазначили, що спецоперацію проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора, а також у взаємодії з Офісом аташе МВС Іспанії в Україні та відділом міжнародного співробітництва Національної поліції Іспанії.